Бердичів готується до одного з найголовніших дійств, що традиційно проходять на його території – святкування річниці ікони Матері Божої Бердичівської. Вже багато років у перші вихідні після 16 липня місто зустрічає тисячі паломників, що прямують звідусіль, аби вклонитися образу Богоматері. На урочистих службах, що відбуваються на Майдані перед монастирем босих кармелітів, вони просять заступницю, аби та допомогла їм, їхнім сім'ям, їхнім містам та країнам бути здоровими, квітучими та щасливими. Минулого року, розповідають головні організатори свята, отці кармеліти, до Бердичева прийшли близько 18 тисяч вірян. Цьогоріч очікують на не меншу кількість. Люди кажуть, йтимуть зі всієї Європи. До кінцевого пункту дуже нелегкої, але світлої подорожі прямуватимуть 5 напрямками. Одна колона вирушатиме з Хмельницького, ще одна з Полонного, дві колони з Житомира та по одній з Андрушівки і Довбиша. Приймати таку кількість гостей для Бердичева почесно і радісно. Місто чотирьох культур славиться своєю гостинністю та ставленням до людей різних віросповідань. Марія вибирає своє таке місце, де вона в якійсь мірі вона діє міцніше. І крім того, що вона вибирає те велике санктуаріум, Лурд, Фатима, також вона вибрала Бердичів. Вибрала, де люди приходили до неї молитися, просити, благати, і вона оздоровляла людей. Вона навертала багато людей. І можна сказати, що з 1670 році вже постійно кожного року на 16 липня Матки Божої Скапуларія, велике свято, свято урочистість нашого ордену, де святий Шимоншток просив Марію про допомогу для ордену, і Марія показала, дала скапулярі і сказала, хто буде втікати з допомогою, буде носити цей скапулярі, вона буде рятувати. Урочистості пройдуть у суботу та неділю 17-18 липня. Планується, що до Майдану паломники почнуть сходитися близько 15-ї години. З цього часу і до 18-ї їх урочисто зустрічатимуть. О 18-й годині відбудеться Божа служба. Після того, як прочани розмістять на ночівлю, о 23-й у храмі відбудеться нічне чування. У неділю о 8-й ранку пройде служба Божа польською мовою. Урочисту літургію з нагоди 254-ї річниці ікони Матері Божої Бердичівської призначено на 12-ту годину. Що і яким чином мають зробити усі місцеві служби, причетні до святкування, радилися у виконавчому комітеті. За роки відзначення річниці ікони утворилася певна схема дії кожної з цих служб, яка дозволяла проводити свято на високому рівні, говорить заступник міського голови Іван Демусь. Тож присутнім на нараді залишилося лише в чергове відшліфувати її положення та затвердити кінцевий план дій. Обов'язки розподілили, визначилися, де стоятимуть кіоски виїзної торгівлі, біотуалети, бочки з водою для пиття. На місці проведення свята чергуватимуть машини пожежних і швидкої. Громадський порядок контролюватимуть працівники міліції. Вуличне освітлення мають забезпечити мхарсівці. Розташують прочан у міському палаці культури 1-й, 8-й та 15-й школах. Зазнає змін маршрут руху автомобільного транспорту. 17 липня з 14-ї до 21-ї години перекриють рух на площі Соборній від вулиці Леніна до Молодого Гвардійської. У неділю 18 липня таке саме перекриття діятиме від 6 ранку до 17 години. Окрім цього, перекриють вулицю Миру та ділянку вулиці Чорновола від перехрестя з вулицею Миру до перехрестя з вулицею Леніна. Спільними злагодженими діями буде досягнуто того, аби чергова річниця католицької святині запам'яталася усім лише з кращого боку, підсумував нараду Іван Демусь. Тут своїх завдань не розділяємо. Ми навпаки об'єднуємо всі зусилля для того, щоб свято, як завжди, пройшло достойно. Сьогодні, відповідно до розпорядження міського голови, ми ще раз перевірили готовність різних служб до проведення цього свята. І я думаю, що ви замітили, що в принципі кожна служба знає свої завдання, ці завдання відпрацьовані. І є переконання в тому, що завжди ми це свято проведемо достойно. Це є велике свято для цілого нашого ордену, але передусім і для Бердичова, де Бердичів, який завжди був гостинний і завжди приймав іностранців, і кожного року. Це велике свято для цього міста, бо про це місто вже всі знають тепер на цілому світі. Длатого я вас запрошую всіх на 17 липня, де будуть приходити паломники з інших сторон з 15 по 18
запрошую на святослужбу з тими поємниками, яка буде о 18 годині, буде правити насвяти нашого ордену. А перед усім на сумну центральну службу в неділю на 12. Всіх щиро запрошую і запрошую до молитви і випрошую вам, щоб Марія вам до цього місця, для кожної сім'ї, для кожного вас вам благословила.